Пане Андрію, ну от власне оцей виклик російського посла до МЗС румунського, він щось дасть? Чи це буде не більше, ніж просто так пальчиком «но-но-но»? Дивіться, кожен робить те, що він має робити. Румунія, вона має відреагувати на те, що на її території регулярно вже не перший раз падають уламки російських дронів. Тобто вони мають викликати російського посла і висловити своє обурення на сприйняття цієї практики. В той же час НАТО, воно теж зафіксувало, що це не навмисна атака, це, скажімо так, похідне від тих атак, які Росія проти України вчиняє. Ну і таким чином вони не бачають цьому навмисних дій. Тобто на цьому рівні сторони зафіксували своє ставлення. А якщо це ненавмисна атака і ненавмисне потрапляння цього приладу на територію Румунії, для чого тоді проводити розслідування? Ну, дивіться, звичайно, треба зрозуміти, яким чином, чи він від самого початку туди долетів, чи його збили українці, скажімо, там він по інерції зайшов. Тобто це треба для того, щоб з'ясувати, яким чином предмет опинився на суверенній території цієї країни. Але, бачите, Румунія все одно занепокоєна. Вони викликають представника дипломатичної місії Росії, запитують у нього, як так сталося, чому це відбувається, закликають припинити. Значить, все-таки Румунію трохи турбує, на відміну від НАТО. Ну, навіть не те, що трохи. Там вже тривоги в тих прикордонних областях. Там почали сховища будувати. Звичайно, йдеться про безпеку громадян Румунії, які живуть поруч. І, звичайно, влада мусить відреагувати на те, що цієї безпеці час від часу виникають загрози. Тому вона, тобто, я ще раз кажу, є два рівні. Румунія зі свого боку робить все, щоб на такому, скажімо так, мікрорівні забезпечити те, що від неї потрібно, тобто висловити несприйняття цієї практики Москві, і, по-друге, забезпечити безпеку своїх громадян. А НАТО, воно більш комплексно оцінює ситуацію, воно зазначає, що йде війна Росії проти України, і ось такі наслідки бувають, що уламки дронів там падають на суміжну територію. Тобто це аж ніяк не зупинить Російську Федерацію від її наміру шкодити українській противі. Ну, знаєте, Росія з 2014 року вже наглядно дуже так довела, що для неї цей білий шум, заклики, там глибоке занепокоєння, то, що вона нічого для неї не важить. Для неї важить тільки жорстка сила, яка, якщо потрібно буде, тоді вона це починає чути. А до цього вона сприймає як такий білий шум, який на дії не впливає ніяк. А коли в такому разі Бухарест і ООН сприймуть російський безпілотник на території Румунії серйозно? Коли він спеціально... Маєте на увазі НАТО чи ООН? НАТО, перепрошую. Коли він серйозно, то коли він ціленаправлено туди залітить? Коли, звичайно, наслідок там вже розслідування, вони буде такі, інша реакція. Дійсно, коли вони бачать, що, наприклад, такий безпілотник на Україну його атакують, там збивають і уламки залітають на румунську територію, це одне. А якщо там один чи декілька безпілотників будуть прямувати в глиб території Румунії, це буде вже зовсім інший розклад і, звичайно, реагування зовсім інше. А якщо це безпілотник, який ненавмисно опинився на території Румунії, когось поранить? Ну, бачите, ми вже починаємо аналізувати можливі варіанти, там може їх бути безліч. Але, в принципі, я думаю, що варто зосередитись на тому, що є в реальній. В реальності є те, що дійсно російські дрони атакують українську територію, і, в принципі, ці сторони на цьому зійшлись. Тобто і Румунія, і НАТО, і Україна. А не такою логікою керується військово-політичне керівництво Російської Федерації? А може трошки туди, а може ще, а може ще. І от вони намацують цю червону лінію, і її всунуть, відсовують. Ні, ну ми бачимо, що це, в принципі, за останні декілька тижнів нічого такого не відбувається, просування, тому, власне кажучи, НАТО і не занепокоєння не висловлює. А в той же час то треба зважити, що воно навмисно не хоче загострювати відносини з Росією. І, наприклад, те, що стало відомо днями, коли російський літак Су-27 ледве не збив британський літак-розвідник у вересні минулого року, а НАТО тоді, ну і Британія тоді сприйняла публічні пояснення Росії, що, типу, це технічна така, технічна деталь. Але насправді дійсно, що там йшла мова про те, що пілот цей навмисно запустив ракету. Отакі це теж треба мати на увазі і уважно дивитися на ситуацію. Так, я теж читав цю статтю BBC про це розповідає. Що, ну і це, як на мене, дуже дивно, тому що ми ж таке саме можемо дізнатися про російський безпілотник через півроку. І, ну, в мене постає логічне запитання, чого так довго чекати?
Ну, дивіться, зараз все-таки треба виходити з того, що сторони НАТО і Румунія, вони не хочуть якимось чином допускати ескалацію ситуації, вони навпаки хочуть, щоб, ну, по-перше, контролювати ситуацію, щоб забезпечити громадян Румунії від цих загроз, ну, а по-друге, щоб це далі не пішло. Пане Андрію, ми розуміємо, що НАТО не хоче загострювати певні моменти, але все ж так чи інакше ми бачимо, що впродовж останнього року це вже стало системою, що уламки російської зброї падають на території третіх країн, що ракети російські перетинають повітряний простір інших країн. Власне, яке може бути дієве попередження Росії, аби все ж таки вона якось, ну, загорнулася? Ні, ну, я не погоджуюсь з тим, що це стало вже системою. Дивіться, ну, було декілька випадків. Румунія, Молдова, Польща. Ну, це вже. Те, що один раз, не факт, що повториться вдруге, те, що два. Війна йде більше півтора року, кожен день літаються сотні дронів, ракет тощо. Тобто такі випадки бувають. Ну і цей кожен випадок треба аналізувати окремо. Наприклад, те, що стосується Польщі, то там дійсно спочатку теж поляки казали, що, ну, вони теж намагались цю ситуацію якимось чином зам'яти. І довго розслідування йшло, так обережно дуже діяли. А тут так само бачимо, тут діють обережно. Тобто, я думаю, не треба демонізувати, скажімо так, в Москві є конкретні інтереси проти війни з Україною. Тобто вона зосереджена тут і вона не намагається, скажімо так, дієво, системно намагатись провокувати західні країни. Тобто вони оцінюють свої сили більш-менш адекватно і розуміють, що вони не можуть, скажімо так, наражатися ще на безпеку там. Тому зараз можна казати, що вони ведуть свою постійну таку, те, що стосується провокування, це у них, скажімо так, вже в крові. Провокувати там літаки НАТО, намагатися там залітити, кудись там порушити зони, там транспондери виключити на літаках, тощо зайти там в військово-повітряний простір. Це в них вже вони нічого, як дихати, скажімо так. Але якихось навмисних дій, якісно нових, вони не здійснюють. Також хотів поділитися ще однією цікавою новиною, може ви її прокоментуєте. У Києві почав працювати польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Про це повідомив сьогодні на брифінгу генпрокурор Андрій Костін, назвавши відкриття такого офісу історичною подією. Якщо можна коротко охарактеризувати, чому ця подія історична і що означає польовий офіс у Києві? Я дійсно з генпрокурором тут повністю погоджуюсь, тому що це практична дія вже. Коли висловлені звинувачення на адресу Путіна, що він визнаний фактично кримінальним судом, ну, не визнаний ще не на рівні вироку, але звинувачення такі, як міжнародному злочинцю, і такі серйозні звинувачення надані, то це одне. Але коли починають збирати вже практичні докази і переводять кожен величезний практичний крок у площину переведення цієї справи у реальну саме сферу, з сфери таких просто суто юридичних звинувачень, це дуже важлива дія. І дійсно це, скажімо так, все більше наближення, усвідомлення, в тому числі і російської еліти, що її президент, він є міжнародним злочинцем, проти нього збирають докази. І те, що буде суд, судовий процес проти винуватців цієї війни, Москва до цього має звикати. Ось тому це дійсно дуже важливий крок і потрібний. Зрозуміло. Ну, а тим часом підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За словами урядовця, до зими вже готові понад 15 тисяч котелень, близько 84% тепломереж, 78% центральних теплопунктів, 80% житлових будинків та 86% шкіл, дитсадків і лікарень. Ворог знову хоче використати холод і темряву як зброю. Ми готували і продовжуємо готувати нашу енергосистему. Наразі ситуація наступна. Атомні електростанції. Відремонтовано 7 атомних енергоблоків, ще 2 стануть у стрій до старту опалювального сезону. Загальна їхня потужність складе 7,8 гігаватт. Теплові електростанції. Міненерго взяли на себе зобов'язання до початку сезону запрацюють 25 енергоблоків, які дадуть енергосистемі 4,5 гігаватт потужності. Теплоелектроцентралі майже 80% обладнання відремонтовано, інтенсивні ремонти тривають і завершаться вчасно. Гідроелектростанції відремонтовано та перебувають у ремонті 35 гідроагрегатів потужністю майже 2,3 гігаватта.
За даними Міненерго, загалом у систему вже додано 804 мегаватти із запланованих додаткових 1,7 гігаватт потужностей. Без вимкнень світла цієї осені зими не минеться, переконаний перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Нардеп вважає, Росія уже найближчим часом може поновити удари по українським електромережам. Атакуватиме переважно дронами. Такою думкою Кучеренко поділився в ефірі Ukraine World News. Великі, що дійсно будуть відключені, будуть графіки, за яких причин це можна подискутувати, або за воєнних причин, ударів, там, руйнування, або за причин того, що потужності просто банально буде не вистачати. В мене немає сумнівів, що зараз розвідка ворога працює саме, аналізує інженерні укріплення об'єктів, починаючи з Києва, бо я розуміла, наскільки Київ актуальний для них, і наскільки вони будуть намагатися і Київ вразити, безумовно, думаю, те саме робиться по всій Україні. І це свідчення того, і одне з свідчень того, що, безумовно, енергетика буде, ну, не менше під ударом, ніж минулої зими. Атаки ці будуть переважно дронові, розумієте? Бо ракети ракетами, але я розумію, що там обмеження своє пішло, і дронові атаки масові, оце, як я розумію, це те, до чого нам треба готуватися. Цілком зрозумілі застереження пана Олексія Кучеренка, як готується до опалювального сезону Чернігів. Зараз дізнаємося у Дмитра Брижинського, начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір, рада вас чути. Добрий вечір. Отже, та перше запитання, чи готовий Чернігів до опалювального сезону, як триває підготовка, які є застереження і чи поділяєте ви, до прикладу, думку Олексія Кучеренка стосовно того, що обстріли будуть і переважно дронами? Чернігів готується до опалювального сезону відповідно до графіків. Два місяці тому начальник обласної військової адміністрації долучився до цього процесу, тому що місто Чернігів мало певні проблеми стосовно передачі в оренду нашої теплоелектростанції. Зараз це питання вирішено. Створено комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке буде опікуватися нашою теплоелектростанцією і забезпечувати опалювальний сезон в цьому році. Стосовно застережень про застосування противникам дронів і ракетних обстрілів, ця небезпека залишається, на жаль. Місто Чернігів має трагічну подію. Минулому місяці знову Чернігів був під ракетною атакою. Всі знають, що загинули люди. Тому знімати з рахунків те, що противник може застосувати ракетні обстріли по об'єктам критичної інфраструктури, не можна. Зараз в цьому питанні триває певна робота щодо покращення стану безпеки на цих об'єктах. Є чітко визначений перелік цих об'єктів. Відповідні служби працюють, щоб покращити їх стан в плані безпеки. Пане Дмитро, а власне з приводу ще підготовки до холодної пори року, чи готується зараз місто, чи повертає пункти незламності, які активно працювали минулого року і, в принципі, зарекомендували себе досить гарно, бо надавали допомогу під час і відключення електроенергії, ну і загалом всім, хто потребував цього? Пункти незламності, які працювали в минулому році, визначені місця, де вони будуть розгорнуті. В минулому році ми опрацювали це питання, і в цьому році керівництво військової адміністрації, керівництво області, де ці пункти повинні бути розгорнуті. Відповідне майно для цих пунктів, для їх існування, воно є. Люди знають, що діяти під час чергування на цих пунктах. Тому, якщо буде нагальна потреба, ці пункти дуже швидко розгорнуті. Чи збільшилась їх кількість, чи лишилась такою, як була минулого року? Ні, більшість не збільшилась, вона залишається в тому об'ємі, яка була. Вона забезпечувала наших мешканців доступ до найголовніших ресурсів, до електричества, до мобільного зв'язку. Тому кількість їх не збільшена.
А чи потрібно, потрібно збільшити кількість пунктів незламності? Я поясню, до чого запитую. Чи збільшила кількість людей, які проживають у Чернігові? Можливо, хтось повернувся? Кількість населення в місті в порівнянні з 22-м роком, з весною і літом, значно збільшилась. Але ж, скажімо так, що в кожний будинок, в принципі, зараз забезпечений автономним електроживленням. Міська рада закупила відповідні агрегати паливні, які при необхідності забезпечують найпростіше укриття доступом до електроживлення. Зрозуміло. Просимо залишатися з нами на зв'язку. Є ще одна тема, яку хотіли б з вами обговорити. Отже, у Чернігові триває перевірка укриттів. Інспектувати сховища міська рада заходилася на початку серпня і має закінчити до 25 вересня. Станом на 30 серпня було перевірено 15 стаціонарних укриттів і 16 найпростіших, тобто підвалів. Усього таких сховищ у Чернігові понад 1300. Отже, бачимо, що вже до кінця вересня буквально за менш ніж за два тижні має закінчитися перевірка укриттів. На якому етапі ця перевірка зараз? Скільки укриттів вдалося перевірити? Ну і найголовніше питання, який у них стан? Так, триває в Чернігові планова перевірка. В першу чергу на початку навчального періоду була перевірена укриття в навчальних закладах. За результатами перевірки у нас практично всі школи запрацювали. Одна школа, не маючи укриття, працює в режимі онлайн. Решта школи мають або власні укриття, які забезпечують укриття учнів, або використовують укриття, які знаходяться біля навчальних закладів. Зараз в Чернігові взагалі обліковано 1360 укриттів. Станом на зараз перевірено 273, це фактично п'ята частина укриттів. З них готові 217. З доповіді начальника управління цивільного захисту ради, сьогодні я заслухав доповідь, він каже, що відверто до кінця термінів вони не встигнуть, але до 80-90% всіх укриттів буде перевірено. На початковому етапі працювала невелика кількість комісій, які були призначені, взагалі призначено 30 комісій, але враховуючи те, що Чернігів був під ракетною атакою і велика кількість спеціалістів ЖКХ були долучені до обстеження нових руйнувань. Зараз з кожним тижнем кількість цих комісій збільшується, і ми вважаємо, що до 25 вересня буде перевірено до 90%. Власне, а що хочеться ще спитати, що місцева влада і взагалом і місто робить для того, аби покращити стан укриттів, які нині тривають роботи, і про що, про які покращення вже можна поговорити, якщо такі є? На жаль, в місті Чернігові є певна проблема з укриттями. В цьому році місцева влада, міська рада міста Чернігова в основному зосередилась на облаштуванні укриттів в навчальних закладах. Найпростішими укриттями і стаціонарними укриттями практично не займалися. Зараз комісії, які працюють по перевірці, акти перевірки, де виявляється, що об'єкт не готовий, надаються для контролю до прокуратури, щоб в подальшому правоохоронні органи приймали відповідні рішення стосовно тих власників, стосовно тих керівників, де ці роботи не виконувалися. Пане Дмитро, попросимо вас лишатися на зв'язку і лише додамо ще одну тему в наше обговорення. Зокрема, 12 тисяч українських родин уже отримали кошти на ремонт пошкодженого внаслідок воєнних дій житла. За програмою «Є-відновлення». Держава виплатила понад мільярд гривень. Про таке відзвітував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Загалом громадяни надіслали більш як 41 тисячу заяв на отримання компенсацій. Найбільше зареєструвались в Харківській, Київській, Миколаївській, Херсонській та Донецькій області. Пане Дмитро, ми розуміємо, що внаслідок ударів окупантів Чернігівщина так само зазнала значних пошкоджень. Власне, як нині триває відновлення регіону, відновлення міста? І чи відомо, скільки містян, громадян скористувалися програмою «Є відновлення»? Дійсно, під час бойових дій місто Чернігів значно постраждало. Взагалі обліковано біля 4 тисяч
об'єктів, які зруйновано або пошкоджено. Біля 2000 цих об'єктів внесено до реєстру пошкодженого майна. Станом на зараз в Чернігові процес по наданню компенсації по програмі «Є відновлення», він триває, але ж не дуже добре, не так, як хотілося б. З цього приводу керівництво обласної військової адміністрації міста збирало всіх, хто дотичений до цієї проблеми. Але ж, скажімо так, кардинально переламати ситуацію поки що ми не можемо. Тому що, скажімо так, керівництво відповідних департаментів до цієї проблеми відноситься поверхнево. Те, що відомо зараз, отримано заяв про пошкодження майна більше 1000, а глянуто тільки 322 об'єкти. Це фактично сьома частина від тої кількості заяв, які зараз отримала відповідний відділ, який займається невідновленням. Отримали всього 140 людей компенсацію, це всього лише в сумі 12 мільйонів. З цього приводу постійно звертаємося до міської ради, щоб вони збільшили кількість людей, які безпосередньо займаються оглядом цих приміщень. Ну, поки що фактично кардинально переламати цю ситуацію не виходить. Я думаю, що в наступному місяці це питання буде більш в скореному режимі, тому що за рішенням голови обласної військової адміністрації до вирішення цього проблемного питання долучили спеціалісти обласної військової адміністрації. Надані люди, створені окремі вже комісії, які надають допомогу місту. Пане Дмитро, дякуємо вам, дякуємо, що долучились до нашого ефіру і дякуємо за те, що розказали нам, як нині живе Чернігів і як вирішує нагальні проблеми. А я нагадаю, що до нас долучався Дмитро Бражинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Тим часом Європарламент визнав режим Лукашенко співучасником воєнних злочинів Росії в Україні. Відповідна резолюція опублікована на сайті законодавчого органу ЄС. Документ містить повний перелік злочинів білоруського режиму – від розпалювання ненависті до прямої підтримки армії Російської Федерації. Окремий розділ резолюції присвячений участі Мінська в депортації українських дітей. У Європарламенті зазначили, міжнародний спецтрибунал щодо воєнних злочинів Росії в Україні має стосуватися не тільки російського військово-політичного керівництва, але й білоруського. Так, ми бачимо, що білоруський диктатор Лукашенко встиг і наговорити багато, і вони явно викрадають українських дітей під виглядом таборів і відпочинку. А те, що здоровлення різного. Так, а те, що Лукашенко сам сказав, що російські військові наступали з Білорусі і йшли в сторону Чорнобильської АЕС і пояснював це тим, що Україна сама у цьому винна. Ну, це взагалі повна дичина, перепрошую за таке нелітературне слово в ефірі. Але коли ми говоримо про Лукашенка, то тут, я думаю, що в принципі дуже і дуже доречно. Що робити далі із цим рішенням? Ну, дійсно, рішення дуже виважене, об'єктивне, і там констатація є того, що дійсно, як ви правильно зауважили, Лукашенко він і в риторичній сфері вже надав достатньо доказів того, що Білорусі активно сприяла агресії проти України. І головне, що є практичні справи, в тому числі там задокументовані, яким чином Білорусь допомагала і у військовій агресії, і яким чином вони дійсно, що стосується дітей, теж в цьому злочині допомагають Росії. Тобто тепер, крім цієї декларації, будемо сподіватися, що цей польовий офіс Міжнародного кримінального суду, про який ми згадували на початку програми, що він буде документувати злочини не тільки російського керівництва і росіян, але й білоруського керівництва і білорусів також. Враховуючи всі ці факти, виглядає так, що у Лукашенка вже немає навіть натяку на шанс якось врятуватися від майбутнього покарання. Чи він все ж таки зберігається?
Дивіться, Лукашенко завжди з тих, його фірмовий трюк, що він завжди, коли там погіршувалися відносини з Європою, то він повертався в бік Росії, казав, що ми там один народ, ми одна держава. А потім, коли знову ж потрібно було там або погіршувалися відносини з Путіним, або потрібно було якісь економічні виторгувати собі преференції, він теж робив вигляд, що він повертається в бік Європи, казав, так, ми пом'якшимо політичний клімат, ми опозиції там дамо трохи дихати. І от він постійно так балансував. Але зараз, коли дійсно почалась повномасштабна російська агресія, то він вже остаточно поєднав свою долю з Путіним, і цього разу йому вже не вдасться таким чином сказати, що окей, я все обдумав, я тут повертаю. Ну і, скажімо так, Путін йому не дасть, тому що Росія, вона за після того, як допомогла Лукашенкові утриматись на посаді президента, то він вже втратив свою таку повну самостійність, як він був, і це також обмеження його свободи маневру. Пане Андрію, ми чудово розуміємо, що з 2020 року Лукашенко і так, в принципі, звоює на міжнародній арені. Він майже не виїздний, в нього дуже обмежене коло країн, куди він після 2020 року літав. І здебільшого це були КНДР та Іран, завжди країни раді, з російського поля. Так? Якщо говорити про нинішнє рішення, як воно вплине на Лукашенка, який вже і без того досить ізольований від зовнішнього світу, чи вплине воно загалом якось на нього? І якщо ні, то все ж таки, чи може воно вплинути на його найближче оточення? Давайте ми не будемо з одного боку збільшувати значення цього рішення. Це все-таки політична позиція Європейського Союзу. Там, я ще раз кажу, це воно дуже грамотно, виважено, об'єктивно. Але в тому плані, яке, що стосується практичного, в найближчій, скажімо так, перспективі впливу на Лукашенка та його оточення, тут все ж таки обмежені такі можливості. Хіба що потім воно стане таким чинником прискорення роботи Міжнародного кримінального суду, який буде документовувати злочини саме білоруського керівництва і білоруських військових, в тому числі, які вони роблять в Україні, тоді вже можна буде казати, що це дійсно буде якимось вже впливати на оточення Лукашенка, щонайменше. Ну, а поки хочеться додати інформації про те, що вже впливає і впливатиме в подальшому. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет санкцій проти Російської Федерації, до якого увійшли 24 фізичні особи та майже 150 компаній. І це вже прокоментував голова Офісу президента України Андрій Єрмак, написав гарний пакет санкцій Сполучених Штатів Америки. Традиційно не обійшлося без емодзі, рукостискання. Так, але ребусів більше немає. Десь зникли. Пане Андрій, дуже коротко хотів поцікавитись, чи потягне таке рішення Європарламенту санкції, нові санкції проти Лукашенка або Білорусь, або політичне керівництво? Дивіться, якщо там кажуть, якщо в бізнес-сфері, коли якась компанія набере дуже багато кредитів, то каже, що вона закредитована під зав'язку. Так якщо застосувати це визначення до Лукашенка, то він же санкціями цими вже заповнений під зав'язку. Там, ну, якщо будуть винесені якісь нові санкції, то, скажімо так, вони кардинально ситуації не змінять і навіть суттєво не погіршать. Тобто в нього і так становище зараз, що стосується з боку Євросоюзу, до нього ставлення вже повністю визначено, і там, в принципі, ніяких таких кардинальних змін вже не буде. Тобто нічим сильно він, в принципі, так, зашкодити вже не може. Може, єдине, що він може це говорити і придумувати нісенітниці, але він і так це може робити, навіть і без санкцій. Ну, власне, пане Андрію, ви пригадали, коли ми говорили в контексті розмови про Лукашенка, ви пригадали про вибори, яких, власне, не відбулося в Білорусі. Да, але дякувати Богові, що ми живемо в Україні, в якій, в принципі, волевиявлення – це стандартний процес, які відбуваються досить демократично, тому про них далі і поговоримо. Ситуація із виборами складна, адже в Україні станом на початок року було близько 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб, повідомляли в Мінреінтеграції. Ще понад 4 мільйони українців мають статус тимчасового захисту в країнах ЄС, повідомляє Євростат. І це мова лише про зареєстрованих громадян, котрі покинули домівки. А загалом на вересень 2023 року ООН звітує про більш як 6 мільйонів біженців із України по всьому світу. У можливому проведенні виборів важлива навіть не діджиталізація, а безпека. Адже воєнний стан вимагає зовсім іншої підготовки до народного волевиявлення. На цьому наголосив радник заступника керівника Офісу президента Олексій Рябикін в ефірі проєкту «Цифрова держава. Вибори» на Ukraine World News. Хочу повернути нас до реальності трошки.
фундаментально треба розглядати вибори в умовах війни. Не цифрові способи голосування там, чи чогось іншого в процесі виборчому. А нам треба відповідати на питання, як проводити вибори в умовах воєнного стану. Що для цього треба зробити? Які інструменти мають бути? Що буде працювати? Що працювати не буде? І в яких випадках це буде працювати? Тому що, ну, я впевнений, що не буде якогось лінійного рішення. Треба буде і категоризація, про яку говорили колеги. Треба буде і вивчення того досвіду, який був в 2014 році, і в 2019 році. Є вже певний масив досвіду, його, безумовно, треба використовувати, але у нас зараз повномасштабна війна. І це абсолютно новий досвід, якого у нас ще не було. Зараз в цій реальності ми мешкаємо. Пане Андрію, власне, що ви думаєте про перспективу проведення виборів під час воєнного стану в Україні? Чи взагалі є така можливість? Це повністю виключений варіант, жодних виборів під час, коли йде війна, бути не може. Я двома руками підписуюсь під заявою секретаря РНБО Данілова, який сказав, що коли агітатори з'являться в окопах, то війна буде програна. Тобто не можна допускати, щоб ще суспільство, яке зараз консолідоване навколо перемоги, щоб його розбурхували і роз'єднували політичними різними інтригами. Звичайно, з точки зору, скажімо, там те, що вибори мають відбуватися періодично, це аксіома, звичайно, але треба розуміти зараз, який контекст. Абсолютно правильно сказав чиновник, що дійсно в нас таких ще ситуацій не було, повномасштабна війна, і тому зараз вибори абсолютно не те, що вони недосильні, вони неможливі. Тут можна згадати, якщо аналогії проводити, то уж на що англійська демократія, вона взірцева, і там процедури на першому місці стоять, але там вибори відбулись тільки під час Другої світової війни. Коли війна була виграна, тоді відбулись вибори, і Вінстон Черчилль, який привів Британію до перемоги, він їх з тріском програв. Тому що це отак працює демократія. Тобто і у нас абсолютно має бути так. Тільки після того, як буде виграна війна, тільки після того мають запускатись виборчі процедури. Жодних виборів під час війни не можна допускати. Ви привели слова Олексія Данілова про агітаторів в окопах. А чи можемо ми допустити, що політична агітація або передвиборча кампанія може пройти без демонізації політичних противників, а лише з поясненням своєї політичної позиції і своєї політичної передвиборчої кампанії, при цьому не звинувачуючи політичних опонентів у всіх гріхах і не поливаючи їх блюдом? Дивіться, ми живемо в реальному світі, у нас є, якщо є свобода слова, то ніхто не може заборонити під час політичної агітації казати, що не тільки ми такі гарні, і пухнасті, а показувати, чому там суперники не гарні, і пухнасті, там вони брудні, неефективні тощо. І, звичайно, ці прийоми, вони дуже так широко і використовуються під час виборчих кампаній. Це вже не кажемо там про сірий піар чи чорний, навіть в такому публічному, звичайному площині політичного суперництва. Тому, звичайно, це неможливий абсолютно варіант, коли тільки все буде себе розхвалювати і щоб за них люди голосували. Просто не треба себе намагатися оманювати, шукати якісь лазійки. Якщо ми скажемо, що вибори можуть бути, то це буде фактично відкрити скринька Пандори, після чого ситуація буде тільки погіршуватися, скажімо, кроком. Тобто, теоретично, найгірший стримуючий фактор в проведенні виборів – це передвиборча кампанія, а не сам факт того, що вибори можуть відбутися. Ні, ну, звичайно, передвиборча кампанія і вся оця політична боротьба, вброс різного роду компромати, дискредитація в публічних осіб, тобто намагання втягнути військових. Я ж кажу, тільки буде прийнято рішення про те, що вибори можуть відбутися, це є точно як скринька Пандори, і з кожним кроком буде все більше і більше загроз виникати, які ніхто там купувати на 100% не зможе. Я розумію і поділяю ваші застороги. Пане Андрію, хотіла б ще вас таке спитати. Ми пам'ятаємо, що вже лунали певні заяви з приводу того, що вибори в Україні потрібно проводити. Я маю на увазі з боку представників західних країн. Там американські сенатори. Вони поодинокі були, так, але тим не менш вони вже лунали. Ми можемо передбачувати, що, в принципі, з часом вони можуть повторюватись, так? А що тоді робити нам, як відповідати, як донести, що рішення про те, проводити вибори чи не проводити, має вирішуватись виключно українцями, виключно тут. І, в принципі, такі заяви дуже гарно казати, сидячи десь в іншому місці, але
Ось ви абсолютно те, що називається, з язика зняли. Дуже добре, коли ти там сидиш в Америці спокійно, так, коли нема війни, казати, що демократичні процедури мають бути дотримані, якщо вибори мають відбутися, то вони мають відбутися. Але це, давайте так, люди, які роблять ці заяви, ну там різні можуть бути мотиви, але дійсно це вони не, скажімо так, не погружені в наш контекст, і вони просто не розуміють цю ситуацію, яка є тут. Тут можна відповісти двома ключовими речами. Перше, хто б там що не казав, це їхні заяви, їхні позиції, а нам своє робити. Нам треба цю війну вигравати, держава, щоб не перемогла наша. Це перший момент. І тому, звичайно, підхід офіційного Києва, якщо так же сказати, можливо, це буде трохи так напряму, але собаки має гавкати, а караван має йти. Тобто нам треба йти туди, куди ми йдемо, в наш свій курс. І, звичайно, там я вас запевняю, що навіть ці заяви, які є окремі, вони не консолідуються в таку позицію єдину всього Заходу, який буде тиснути на Україну, щось вимагати. Якщо такі заяви лунають, ну так що, там хтось сказав, якийсь окремий політик, ну добре, що сказав, можна там йому пояснювати, можна один раз позицію чітко свою висловити і потім до неї відсилати, щоб не витрачати на це час і багато зусиль. У нас зовсім інші пріоритети і зовсім на іншому концентруються наші зусилля. Дякую за відповідь. А далі пропоную поговорити про того, кому навіть виборів не треба, але аби втриматись в президентському кріслі. Починаючи повномасштабну війну проти України, Володимир Путін прагнув відновити славу Російської імперії, але його амбіції із тріском провалилися. Тепер він благає про допомогу в іншого диктатора – лідера КНДР Кім Чен Іна. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Нагадаю, вчора лідери Росії і Північної Кореї зустрілися на далекому сході. Путін показав Кім Чен Іну ракетно-космічну базу на космодромі «Восточний». Говорили і про можливість відправити у космос північнокорейського космонавта. Однак у США є підстави вважати, що основною темою розмов були військові поставки. Що ж у нас, певно, що є причини так вважати, що будуть все-таки ці поставки, будуть обмінюватися зброєю або технологіями, або будь-ще чим, що може зашкодити Україні і разом з тим допомогти Росії у цій війні. Чи дійсно хочуть відправити північно-корейського космонавта з російського космодрому? Ніби, тобто це найбільше, да, що тебе турбує в цій всій темі? Ну, про зброю, здається, все зрозуміло, очевидно. А може і не зрозуміло. Дивіться, тут дійсно ось Держдеп США просто блискуче, яскраво все висловив. Дійсно, у Путіна це така нав'язлива ідея, що він має поновити величезний вплив і значення Російської імперії. Він там захоплюється Олександром II, Петром І, Катериною Великою і російськими самодержцями, і замалював своє місце в історії десь біля них. Але бачимо дійсно, що він не просто з одним ще диктатором благає того про зброю, а це вигнанець міжнародний, проти якого введені санкції, і у якого є тільки стара зброя, там ще радянських часів, неефективна. Але дійсно, ось, скажімо так, логічний підсумок цієї еволюції Путіна, що він там в своїх хімерах дійшов до того, що він зараз, його виживання, його імперії залежить від того, чи дасть йому цей вигнанець трохи снарядів і чи допоможе він. Звичайно, мова не йде про те, що Росія там в числі своїх пріоритетів намагається запустити північно-корейського космонавта. Це просто, скажімо так, пасаж в бік черговий Кім Чен Іна, тому що він там розпитував, коли вони були на космодромі «Восточний», а куди там падають ступені від ракет, а де, як вона там стартує, все такі питання задавав практичні. Тобто він намагається в цьому трохи розібратися, виправдовує своє звання рокетмена, яке Дональд Трамп йому надав. Тобто, і то, звичайно, йому було приємно послухати, що і північно-корейський космонавт буде бороздити космічні простори. А питання дійсно полягає в тому, що і всі уважно слідкували за тим, і де це, собственно, власне кажучи, цей компроміс. Тому що Росію цікавлять так снаряди, гаубиці, можливо, ракети, які є у Північній Кореї, і ВК може завдяки тому, що у них армія на радянському принципі побудована, є виробництво якесь, то вони можуть надати величезні обсяги цього. А з боку Росії їх, звичайно, цікавлять і технології, які стосуються супутників. І тому, дійсно, ось те, що на космодромі «Восточний» була зустріч, це теж такий прозорий натяг на те, що Росія може передати їм ці технології, які будуть збільшувати точність та дальність корейських ракет. Їх цікавлять, скажімо, там все, що пов'язано з
підводними теж технологіями, де Росія там може їм надати. Тобто такі дуже чутливі технології. І тут питання в тому, що таким чином Путіна штовхають, щоб він порушив ці санкції, які Росія в 2000-х теж підтримувала проти Кореї з Північної вводила. І фактично, щоб він ще підкреслив те, що він сприяє таким агресивним намірам цього, скажімо, маленького північно-корейського фюрера, який там своєю ядерною бомбою загрожує всьому світові і всім сусідам своїм. Пане Андрію, тут я хочу в цій історії згадати, що передувала візиту Кім Чен Іна в Росію поїздка Шойгу до КНДР. Ми чудово пам'ятаємо так, всю цю історію. Році, його так. Там не дуже з почестями прийняли, але все ж таки він туди полетів. І ми розуміємо, що як міністр оборони, вочевидь, він теж про щось намагався домовитись. А тут же, коли Кім Чен Ін приїхав до Росії, його зустрічали з усіма почестями. Я дивилась, читала про те, чому там камчатських крабів, пельмені з чогось так. Там, да, зібрана з вершини гір якась там ожина чи чорник, якої весь інший світ, і, зокрема, росіяни ніколи в житті не бачили. Тобто, як мені здається, що Путін ретельно облизує, аби йому щось дали. Фактично стоїть з такою просящою рукою. Так. Про що це говорить в плані самого цього вразливості Путіна? Чи став він більш вразливий? Бо ми бачимо, що зараз він намагається випросити хоч щось усіх найбільш маргінальних урядів, з якими ніхто, ну майже ніхто не тисне їм руку. Дивіться, сформувалась фактично така вісь: Росія, Іран, Північна Корея, тобто ці держави, які, ну, Білорусь, звичайно, тут же, ті держави, які можуть чимось допомогти Росії, і зараз Путін там у них усіх випрашує те, що він може. І це свідчить про те, що дійсно запаси Росії виснажені, їхній потенціал військовий, він, звичайно, є, і вони продовжують виробляти і ракети, там, і снаряди, але той темп, який вони взяли, тобто за деякими оцінками вони в минулому році 10 мільйонів снарядів в Україні випустили, тому вони такими темпами, звичайно, не можуть поновлювати свої запаси. Тому він зараз ходить, дійсно, ви правильно зауважили, з протягнутою рукою і просить тих ось тих самих вигнанців, проти яких ввели санкції, там то Іран, то Північну Корею, щоб йому допомогли. Тобто це деградація російського військового механізму, і який там виглядав на початку 2022-го, як вони там все позиціонували, друга армія світу, але зараз бачимо, що вони не можуть той темп, який вони взяли, витримати навіть. Пане Андрій, дякую вам. Дякую, що долучились до нашого ефіру за таку ґрунтовну розмову по найактуальнішим темам сьогоднішнього дня. Я нагадаю, що гостем цієї години був Андрій Мисилюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».